Містечко модульних будинків у Кам'янському на Дніпропетровщині досі не оговталося від шоку через трагічну загибель дворічної дитини. Поки експерти встановлюють, що спричинило пожежу в будинку, де без нагляду дорослих перебували четверо малих дітей, місцеві жителі збирають допомогу для вбитої горем родини, яка в цей час займається похованням хлопчика. Від будинку, де жила багатодітна родина, лишилися одні перестінки. Вогонь знищив усе вмить. Сусіди кажуть, коли дивляться на чорні стіни, перед очима постає життєрадісний та грайливий Ваня. Хлопчик згорів заживо. Такий мальчик хороший, такий дитина золотий, господи. Я говорю, пусть би нас всі віщі погріли, щоб він тільки живий був. Он постоянно к нам ходил, ко мне сюда. Дружбан, говорю, ну що, привіт, маленький такой, ну. Коли почалася пожежа, діти були вдома самі. Мати, за словами свідків, вийшла до магазину, а батько з одним із хлопчиків поїхав у відрядження. Першою чорний дим помітила адміністратор модульного містечка. Ольга розповідає, відчинила двері і побачила на порозі трьох переляканих дівчаток. Кімнати вже охопило полум'я. Я пригнулась, присіла, попиталась як-то по полу. Девочек уже я отсюда вытащила, а туда Ваня находился аж в второй комнате. Даже если бы он здесь был, то я бы не смогла уже зайти. То есть никакой возможности уже не было. Зараз родину переселили у гуртожиток. З дітьми працюють психологи. Мати спілкуватися з нами відмовилася. А можна з Людмилою поговорити? Дівчинка, ідіть, пожалуйста. Що спричинило пожежу, несправна електропроводка чи необережні ігри дітей, поки що невідомо, чекають на висновки експертів. Попередньо осередок пожежі був одній з кімнат, яка розташована ближче до виходу. Причина короткого замкнення також є однією з робочих версій, і вона розслідується. Якщо десь щось могло у проводці спрацювати, автомати відключають повністю це. Скоріше всього, це, ну, як на мою, я не даю коментарів таких, це дитяча шалость, мабуть, все-таки, зі спичками, яких мать оставила без присмотру. Причинами трагедії вже займаються правоохоронці. Людей повністю відселили з горозвісного будинку, кого прихистили сусіди, кого відправили у готель. Родині погорільців міська рада пообіцяла фінансову допомогу. Кажуть, зроблять і ремонт будинку. Жодних цифр поки що не називають. Олена Мандрюк, Євген Кононцов, новини телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.